29 вересня – 80-ті роковини розстрілів у Бабиному Яру. За два дні у вересні 1941-го на околиці Києва нацисти знищили десятки тисяч мирних євреїв. У Дніпрі до річниці трагедії схилили голови. Безвинно знищених вшанували в музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Двох країн розпочали пам'ятну церемонію роковин розстрілів у Бабиному Яру. У ці дні, 80 років тому, десятки тисяч безвинних людей позбавили життя лише через те, що вони євреї. Бабин Яр став символом Голокосту саме тому, що там було встановлено страшний світовий рекорд. За два дні, 29-30 вересня 1941 року, було розстріляно більше 33 тисяч євреїв. Але розстріли були і до того, і після того. І розстрілювали євреїв, і розстрілювали радянських військовополонених, і розстрілювали українських націоналістів, ромів, свідків Єгови, інших, кого занесли до списку ворогів Рейху. Це був не просто розстріл, це був конвеєр. Людей вбивали прицільно в потилицю. Тільки за перший день понад 20 тисяч. Нацисти діяли за чіткими інструкціями. Одна група вбивала, інша складала трупи, третя сортувала цінні речі, четверта пильнувала тих, хто чекав своєї черги. Розстріли в Бабиному Яру – одне з наймасовіших знищень мирного населення під час Другої світової. В кожному місті України є свої яри. В кожному місті, а євреї тут жили много, дуже багато. В місті Дніпропетровськ до війни майже треть населення було єврейське населення. Я сам родом із міста Дніпропетровська. Тут, в цьому місті, було розстріляно більше 100 моїх родственників, да, уничтожено нацистами. Під час Другої світової на Дніпропетровщині знищили понад 1,5 мільйона євреїв. Пам'ять про ті події немає часових проміжків. 80 років Бабий Яр. На Україні є 5 тисяч братських могил. Дуже багато євреїв тут погибли, 1,5 мільйона євреїв, навіть більше. І те, що відбувалося тоді, ми не можемо повернути. Але те, що ми бачимо сьогодні, відношення держави, відношення український народ до цього питання, і як йде процес розкаєвання, встановлення відношення, ми дуже благодарні за це. Це значить, що ми живемо в хороший мир. Кожного, хто загинув від рук нацистів, шанували хвилиною мовчання. До 80-ї роковини розстрілів у Бабиному Яру у Дніпрі відбувся перший в Україні з'їзд нащадків праведників народів миру. Таке звання отримують люди, які рятували євреїв від нацистів. Місто прийняло понад 500 потомків праведників з 11 областей України. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».